Добрий вечір, в ефірі Бубоні, я її ведуча Альвіна Сідулаєва. І наш гість на цю годину Антон Поляков, народний депутат, позафракційний. Вітаю вас. Добрий вечір. І розпочнемо наш ефір щодо приїзду представників США. Ось держсекретар США Майк Помпео приїхав до України, і під час зустрічі з ним президент України Володимир Зеленський заявив, що очікує найбільш активну участь США до врегулювання ситуації на сході України та деокупації Криму. Давайте послухаємо. Сполучені Штати Америки були, є і будуть нашим ключовим союзником у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. Ми дуже високо цінуємо зусилля президента Трампа та його адміністрації у цих справах. Вдячні і за вашу особисту тверду і непохитну позицію щодо війни на Донбасі та незаконної анексії Криму. Сьогодні я висловив надію, що Сполучені Штати Америки будуть більш активно залучені до процесів мирного врегулювання на сході України та деокупації Криму завдяки призначенню цих питань окремої посадової особи з Державного департаменту. А ось держсекретар США Помпео вкотре наголосив, що Сполучені Штати ніколи не визнають незаконну анексію українського Криму. Україна – це фактично фортеця між Східною Європою і авторитаризмом. Сполучені Штати Америки бачать Україну як країну, яка бореться за свободу, демократію і благополуччя. Ми продовжуємо підтримувати Україну, в тому числі антикорупційні зусилля. США працюють над тим, щоб Україна розбудувала верховенство права, інвестиційний клімат, реформувала оборонний сектор і енергонезалежність. В липні ми ухвалили Кримську декларацію, де чітко вказано, що Крим – це частина України. США ніколи не визнають незаконну анексію Криму Росією. Ось, пан Антон, ми почули і представника США, і також і президента України. Як гадаєте, наскільки Україна важлива для США? В контексте сегодняшнего противостояния с Российской Федерацией, как со страной-агрессором, конечно, это очень важно. Важно иметь такого союзника, как Соединенные Штаты Америки. И в предстоящих выборах, и в Соединенных Штатах, я имею в виду, естественно, что Украина тут очень важна. И в данный момент этот приезд, возможно, был не таким уж и декларативным. Возможно, господин госсекретарь США общался на какие-то уже более темы, которые нам не озвучили с Владимиром Зеленским, про которые мы впоследствии с вами узнаем. В любом случае, так или иначе, уже вчера было сказано про то, что США все-таки сохраняет ранее заявленную помощь Украине в размере 125 миллионов и 250 миллионов долларов с разных, скажем так, сфер, там из департамента, с Госдепартамента и с Пентагона, с двух линий. И это очень важно, потому что хотели это обеспечение уменьшить до 20 миллионов долларов. Естественно, на этом фоне приезд госсекретаря и встреча с Зеленским – это очень хороший для Украины сигнал. Пан Антон, чи не пов'язуєте ви приїзд держсекретаря саме з ситуацією в США щодо імпічменту Трампа? В даному контексті, звісно, було б краще, щоб госсекретар приїхав после этих, значит, скажем так, слушаний, да, в парламенті, после этой процедуры всей, конечно, это бы по, скажем, по репутационным рискам для Украины, для президента нашего было бы лучше. Но есть как есть. Поездку планировали не мы, а сам госсекретарь. Мы же не можем влиять на Соединенные Штаты. Поэтому я думаю, что особого такого какого-то, возможно, есть такой вариант, и многие, скажем, технологи об этом заявляли, что возможно, скажем так, чтобы не ожидать какого-то сюрприза от с украинской стороны во время вот этой процедуры сейчас, которая происходит в США по импичменту Трампа,
возможному. Может быть. Но в любом случае нам этого никто не скажет. То есть вы же видели, озвучены были декларативные просто фразы про поддержку, которые, в принципе, все и ожидали. Але це декларація з одного боку, я гадаю, ти про що ще могли спілкуватися вже за зачиненими дверима? Які теми могли піднімати? Ну, возможно, судя з того, що госсекретар заявив о том, що у нас успішно проходять антикорупційні реформи, возможно, був розмова зв'язана з тим же генпрокурором і правоохоронними відомствами. Звісно, для мене це удивлення, що у нас щось успішно в цих реформах зараз проходить, і, мабуть, для більшості українців. Вот. Но, тем не менее, эта фраза была сказана. Ну и плюс по оборонному сектору, по бизнесу. Мы же слышали с вами, что Зеленский сказал по поводу локомотивов американских. Ну, посмотрим, как это сотрудничество дальше будет проходить. И хотелось еще до питания. Ось мы бачимо, что США підтримує Україну, а ось в пар'є ми бачимо, що Росія повернулася. Чи не пом'якшення це, на ваш погляд? Ми бачимо союзників спочатку Європи, але з іншого боку ми бачимо і повернення Росії. Голосували депутати. Депутати, які представляють так или іначе мнення своїх избирателей. И в данном контексте надо смотреть о том, что, значит, не все, скажем, в Европе настроены проукраински. То есть это тревожный сигнал, на самом деле, для Зеленского, для МИДа, для их стратегии по внешней политике. Что не все государства, на самом деле, так же дружественно к нам относятся, как заявляют. Потому что, на самом деле, разрыв в голосовании был довольно-таки внушительные, мы это сами видели. Даже я бы отметил еще такой печальный факт, что даже один из членов украинской делегации, депутат Верховной Рады Украины, проголосовал в интересах Российской Федерации. То есть это вообще нонсенс для меня, честно говоря. Я не понимаю, кто за это будет нести ответственность, потому что за эту делегацию фактически голосовало монобольшинство за состав этой делегации. И получается, але, знаете, ось в той же час в пар'є вже підтримали резолюцію, в якій вимагають від Росії, зокрема, припинити анексію Криму та підтримати збройні формування на сході України. Давайте послухаємо. Закликаємо Росію до низки заходів, в тому числі співпраці із Заходом в розслідуванні катастрофи рейсу MH17, збитого над Донбасом в липні 2014 року, припинити нелегальну анексію Криму, а також повністю виконувати Мінські угоди, зупинити військове вторгнення до України та підтримку збройних угрупувань на її сході. Ось група депутатів пар'є заявили про незгоду з поверненням російської делегації до пар'є без санкцій. Хоча ми не згодні із затвердженням російських повноважень, ми очікуємо, що Російська Федерація буде повністю дотримуватись положень Європейської конвенції з прав людини і виконувати вимоги резолюції Парламентської асамблеї. Ці резолюції засуджують анексію Криму, триваючу військову агресію Російської Федерації в Донецькій і Луганській областях, невиконання Росією низки інших резолюцій щодо окупації грузинських регіонів Абхазії і Цхінвальського регіону Південної Осетії, а також висловлюють крайню заклопотаність поводженням з кримськими татарами. Ми вимагаємо, щоб усі порушення прав людини негайно розглядалися російською делегацією і російським урядом. І ми дотримуємося думки, що збереження порушень і триваюча окупація частини територій України і Грузії зроблять представників Російської Федерації відкритими для подальших санкцій. Ось ми почули і щодо пар'є. Як гадаєте, чи буде виконувати країна-агресор ці резолюції, яка і саме порушувала всі ці майже 6 років? Ну, мое мнение, что это просто зафиксировали то, что и так весь мир, в принципе, мы с вами знали все эти годы. И не более того. А по факту Россия вернулась в состав ПАРЕ,
и вернулась без каких-либо санкций. Более того, еще и получила один из руководящих постов в ассамблее. То есть как-то не состыковочка. Ну, лично вот это я не там какой-то международный эксперт, не представляю Міністерство іноземних справ, але для мене, чесно говоря, це не состыковка. Пан Антон, а скажіть, будь ласка, це наша поразка, чи все ж таки європейські країни стали ставитися до країн-агресорів більш лояльніше? Я вважаю, що це плохая стратегія нашої делегації, тому що вони действовали даже в разрез с стратегией Зеленского. То есть президент заявлял постоянно о компромиссе, о переговорах, а наша делегация в Евросоюзе заявляет о том, что они не идут ни на какие компромиссы и никаких переговоров не будет. Ну, то есть тут налицо просто отсутствие какой-либо, в принципе, внятной нам стратегии. Естественно, что они могли с этого получить? Тем более мы с вами понимаем, что по сути была в финансовом кризисе после того, как Россию исключили из состава. Да? То есть там 33 миллиона евро, если не ошибаюсь, Россия внесла в эту организацию членские взносы. И после этого как бы поток воздуха у них появился. Естественно, что после этого, как бы там ни крути, Российская Федерация бы туда вернулась. Но стратегию пане, надо... Ми обов'язково продовжимо тему. И зараз з нами на зв'язку... Андрій Шкіль, політичний експерт з Парижа. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Пан Андрій, скажіть, будь ласка, ось ми, і ви, мабуть, бачили щодо повернення російської делегації до Пар'є, і бачили, що вони отримали навіть нову посаду, але підписали резолюцію щодо виконання, що Росія має виконати ці резолюції. Я гадаю, чи буде робити це Росія, чи вона буде ігнорувати, як ми бачили всі ці роки, на ваш погляд? Ні, ну, звичайно, Росія підписувала ці документи не для того, щоб виконувати, а для того, щоб збити піну, яка утворювалася від того, що вона увійшла знову, тобто знову повернулася на парламентську раду Європи. Це було зроблено, ну, так, якби примітивний крок, тобто примітивний розвод. Тобто ми робимо видимість, що ми підпишемо, а ви робите видимість, що ви все повірите. Тому тут якби вони зіграли разом з частиною парламентської асамблеї, яка підтримувала повернення Росії в неї. Не думаю, що тут грає хоча б якесь значення має фінансування, тому що насправді фінансування російське, воно сьогодні є, завтра знову його може не бути, і вона, тобто Росія, може припинити це фінансування з, ну, в будь-який момент. І мотивації головних делегацій німецької і французької полягали в тому, що виведення Росії з Ради Європи не дає можливість вести діалог з Росією. А діалог зараз з Росією, на превеликий жаль, на порядку денному властиво цих двох країн. І Німеччини, і Франції, ну і віддавна вже завжди, тобто постійно в Італії, в Іспанії, в Голландії попри збитий літак і таке інше. Тобто це вкладається, повернення російської делегації вкладається в загальний контекст. Але головною причиною такого легкого повернення, комфортного для Росії повернення і, можна не сказати так, до певної міри переможного, при тому, що українська делегація робила все, що могла, і українські друзі робили все, що могли, писали, працювали, і це ніколи не залишиться непоміченим. І все одно Росії буде все ж таки дискомфортно перебувати в парламентській асамблеї Європи. Але входження, повернення було комфортним. Це було пов'язано з тим, що в Україні змінилася влада. Змінилася влада на комфортного для Росії президента, на комфортного для Росії владу, на ту владу, яка хоче за будь-яких обставин, тобто головною ідеологемою нинішньої влади, це діалог з Росією. Ну, то даруйте, якщо у влади України є головною ідеологемою діалог з Росією, то чому такої ж самої ідеологеми не може бути у Франції, Німеччини і інших країн? Просто дивно, чому такого бажання немає. Можна поіронізувати, що зрозуміло, чому такого бажання немає Британії, ну, тому що не на території кожної країни отруюють газом новичок громадян цієї ж країни. Але тим не менше країни традиційно, які вважають Москву союзником, це Берлін
і Париж, вони почувають себе дуже комфортно з нинішньою владою. Нинішня українська влада не піднімає вже питання Криму. Тобто вона піднімається формально. Так, Крим ми не забуваємо, здається, це Україна, але ми не точно, але це не точно. Це дуже позиція нинішньої української влади, вона буде, вона мусить бути наголошена в самій Україні, але з іншого боку, якщо ця позиція є інакша, і якщо українська влада ну не може діяти прямо в цій ситуації, не знаю, правда, з яких причин, то принаймні що можна було зробити? Можна організувати міжпарламентське об'єднання за захист політичних в'язнів Криму, кримських татар в Європейському парламенті, і аналогічне об'єднання можна робити і в національних парламентах різних країн з тим, щоб перенести їх і в Раду Європи. Це дало би можливість привернути увагу, сфокусувати увагу правозахисне, бо властиво, яке завдання, головне завдання Ради Європи? Це слідкувати за тим, щоб не порушувалися права людини, права особистості. Дуже дякуємо вам за вашу думку. Андрій Шкіль, політичний експерт з Парижу, був з нами на зв'язку. А ось США розширила антиросійські санкції, які вела проти посадовців окупованого Криму. Слухаємо слова міністра фінансів США Стівена Мнучина. Далі. Односторонні санкції вводяться за триваючу агресію по відношенню до України і спроби окупації Криму. Сьогоднішні дії демонструють незмінну рішучість змусити Росію нести відповідальність за дестабілізуючі дії в Україні. Дії відомства, вжиті в тісній координації з нашими міжнародними союзниками і партнерами, підтверджують нашу незмінну підтримку відновлення вільних і справедливих демократичних політичних процесів в Криму. І в Канаді також ввели санкції проти 6 приватних осіб. Далі цитата міністра закордонних справ Канади. Санкції демонструють, що Канада та її союзники спільно засуджують незаконну анексію Росією Криму та нелегітимні вибори, проведені там минулої осені, а також те, що Канада і світова спільнота готові збільшувати ціну ігнорування міжнародного права та заснованого на правилах міжнародного порядку. Пане Андрій, ми почули і щодо санкцій. Як гадаєте, чи санкції якось впливає на країну-агресора, на вашу думку? Чи ми побачимо результати? Ну, в даній ситуації це точечні санкції, які направлені не на країну-агресора, а на конкретних руководителів, які в цілому, в принципі, на Російську Федерацію якимось образом влиять навряд ли будуть. Вони задели там одну компанию, которая обслуживает железные дороги, связанные с Крымом. Но опять же, это локальная компания, которая как раз и создана для этого. Поэтому говорить о том, что вот будет какой-то вот суперэффект от этого, я бы так не говорил. Но то, что ведется уже такой диалог и открыто, и Канада, и США продолжают в этой ситуации поддерживать нас, это, несомненно, позитивный сигнал для нас. А чи бачите ви взагалі, що Україна веде санкції щодо Росії, щодо ситуації з окупованим Кримом? Ну, це вопрос к нашому президенту, который, в принципі, може повлиять на эту ситуацію, потому що сейчас абсолютная власть в його руках. Да, ось ви знаєте, що ось керівник бюджетного комітету Верховної Ради, нардеп від «Слуги народу» Юрій Арістов заявив, що при формуванні бюджету розглядалася ідея продажу води в Росію. Про це він розповів у новому випуску програми «Схеми» на Радіо Свобода. Арістов сказав, що йшлося про Крим. При цьому нардеп не вимовив слів «окупований» або «український». Давайте подивимось разом. Він розповів про ідею продажу води для наповнення бюджету України. Була ідея продавати воду. Ізраїльтяни продають воду через практично воюючу країну. Зарабатують. Тобто вони фактично вирішують свої соціальні проблеми за счет такого. Може бути і тут. Ви хотіли воду продавати куди? Ну, от Росію, допустим. От я як варіант смотрю, що є така історія. В Крим, так. Да. Річ йшла о Кримі. Так в Росії чи Крим? Крим. А Крим чи? Крим. Наш Крим, ну, це безусловно. Ось ми почули представника «Слуги народу». Як ви ставитеся? Чи потрібно давати воду в Росію?
Честно говоря, я вот этой, вот этого разговора не слышал. Я сижу в шоке просто. То есть для меня, как минимум, я бы уже этого человека исключил из фракции и задумался, может ли он представлять вообще украинский народ в данной ситуации в парламенте, быть представителем украинцев. Потому что продавать в Крым — это не другое государство, это наш, действительно, наш полуостров, он входит в состав Украины. Кому продавать воду? Нашим родственникам, нашим друзьям, нашим сослуживцам, которые там остались? Ну, так, таким образом вы точно Крым не вернете, потому что мы с вами прекрасно понимаем, что военным противостоянием мы Крым не вернем, мы вернем его только мирным, компромиссным путем и, возможно, опять же таки, выборами, да? А как мы их вернем, если мы туда воду будем продавать? Вы что, издеваетесь? Ну, это ненормально, это на голову не налазит. О чем речь вообще? Ну, тут должна быть четкая, однозначная реакция руководства фракции «Слуги народа», партии «Слуга народа» и офиса президента на такие слова. И оговорочка по Фрейду у него, конечно, то есть он даже не может понять, Крым — это Россия или Украина. То есть он на автомате воспринимает уже Крым — это Россия. А ви також були раніше в фракції «Слуга народу» і вже більше знаєте своїх однопартійців. А яких вони взагалі поглядів щодо Криму, щодо війни на Сході? Дело в том, что фракция «Слуга народа» 250 человек. Физически со всеми пообщаться и понять, что это за люди, очень тяжело. То есть те депутаты, с которыми я общался, у них однозначная позиция по поводу Донбасса, по поводу Крыма, что это наша территория, это наша страна, и только целостность за целостность Украины. Но я за всех же не могу отвечать, потому что очень со многими депутатами мы, в принципе, даже и не успели пообщаться. Это нереально, вы же сами понимаете. Если говорить о моем комитете там, или тех, кто был в моей подгруппе фракционной, там однозначная позиция, потому что были и волонтеры, которые активно помогали с самого начала захвата Донбасса нашей армии, были и те, кто служил, ну, то есть очень нормальная позиция проукраинская. А, к сожалению, ну, все мы понимаем, в семье не без уродов, я прошу прощения за эту фразу. Мы не знаем, как проводился отбор полностью. Мы знаем, что я подавал заявление в НАБУ, что продавались округа. И кто конкретно попал полностью в весь список, понять в фракцию, я за это не могу отвечать. Поэтому вот данный случай, это показательный случай, что, ну, как и тот человек, который проголосовал, в принципе, хотя то не «Слуга народа», за включение Росії в состав парі. Зрозуміло. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, взагалі, коли ви прийшли до влади від фракції «Слуга народу», у вас була програма внутрішня щодо повернення Криму до складу України, щодо припинення війни на Сході? И хотя бы уявление такое было у вас, чи може програма якась? У меня непосредственно или у фракции? У вас, у фракции, у ваших депутатов, с якою вы и пришли до влади. Смотрите, самый печальный момент, что действительно во всех диалогах, во всех дискуссиях про Крым практически не вспоминали, если мы только сейчас проанализируем, да? То есть постоянно упор Зеленского был на Донбасс. То есть это факт, вы можете сами проанализировать с самого начала. И как бы ни было печально, но это так и есть. То есть почему-то Крым отодвигают, ну это мое субъективное мнение, я не хочу сейчас как бы каким-то образом, чтобы это по-другому звучало, это мое мнение, что Крым немножко вот отодвигают этот вопрос на второй план. То есть в первую очередь сейчас занялись Донбассом, а Крым подождет. Но это не есть правильно, потому что все равно должна быть какая-то программа, стратегия. Но когда мы слушаем главу партии, который в принципе не знает, куда идет партия и как она идет, и какой вообще они относятся, кому они относятся, или к либералам, или к социалистам, он сам не понимает, то какая может быть программа возвращения Крыма? Я считаю, что прежде всего нужно навести порядок у себя.
То есть навести порядок вот в каждый в своем округе, каждый в своем городе. И тогда уже будет легче вернуть действительно и Крым, опять же, мирным путем, и Донбасс. Потому что они смотрят, какой... Скільки часу потрібно? Да, я прошу прощения. Они смотрят, какой у нас беспорядок, какой у нас беспредел творится даже со сменой власти. И, естественно, ну, кто захочет проголосовать за возвращение? То есть это факт. Надо об этом задуматься. Знаєте, це вже триває шостий рік, і війна, і анексія Криму. А у вас, особисто у вас, є якась програма щодо повернення Криму? Лично у мене такої програми нету. Я не міжнародний експерт, але в тому плані, що я вам об'яснив свою позицію, як я би бачив це, тільки мирним путем. Я не занимаю каких-то, вы говорите, я пришел в власть. Я представитель народа, то есть меня избрали. Я представляю интересы народа в парламенте. Если бы я какую-то ключевую должность в парламенте занимал, естественно, необходимо было уже бы создать эту программу. Это однозначно. Но в любом случае я поддерживаю полностью все старания вернуть Крым. У меня тоже очень много и родственников, и друзей остались в Крыму. Ви сказали щодо повернення Криму, це мирним путем, так? Мирний такий шлях. Да. Якщо можна, скажіть, які саме, що потрібно зробити Україні, аби якісь були поштовхи повернення Криму? Понимаете, воєнний конфлікт, це просто, во-первых, огромні шанси, большие шансы, 90%, что мы проиграем, мы сами это понимаем. И развязывать войну, кровь, это бессмысленно, это несуразица. Я считаю, что только референдумом в Крыму, повторным голосованием за возврат, присоединение обратное, возвращение в исконно украинскую территорию, а не как они там вот этот незаконный провели референдум. Но тем не менее, чтобы люди выявили свою, вот, изъявили свою волю действительно быть, как они присутствовали в Украине. Чтобы они показали, что мы, да, вот хотим. Разумела, и тогда уже думку? У России, тогда уже России никаких шансов просто не останется, и у международного сообщества не останется никаких возможностей увиливать от, скажем, вот этой ситуации, вроде мы и помогаем, и не помогаем. Ну, то есть, вот. Я вас зрозуміла, пан Антон. И знаете, ось сьогодні під час проведення п'ятничного намазу в мечеті Ісламського культурного центру Аль-Раїд представники міграційної служби здійснювали рейд нібито виявлення нелегальних мігрантів. І ми вже маємо зв'язок з Саїдом Смагіловим, муфтій духовного управління мусульман України. Доброго вечора, пан Саїд. Ассаляму алейкум, доброго вечора. Пан Саїд, скажіть, будь ласка, що сталося сьогодні, чому саме біля мечеті? А ви знаєте, мене самого дивує, чому саме біля мечеті. Не біля, наприклад, там якогось собору, чи синагоги, чи храму, а саме біля мечеті. От. Що сталося? Десь приблизно о 12-й годині, за годину до початку п'ятничного джума намазу, до мечеті приїхали два автобуси, близько 40 співробітників Державної міграційної служби та Національної поліції України почали біля входу до мечеті, я маю на увазі до двору мечеті, перевіряти, зупиняти людей, що прямували на джума намаз, і вимагати в них документи для перевірки. 25 осіб вони затримали і вивезли з собою. Ця перевірка тривала приблизно до 2-ї години. Навіть під час проведення джума намазу і після джума намазу вона тривала. Це, на ваш погляд, тиск? Чи що вони хотіли показати? Де зараз знаходяться люди? Чи маєте ви таку інформацію? Я поки що достовірної інформації не знаю, де знаходяться затримані, чи їх відпустили, чи їх надалі затримують. Дехто каже, що їх вже всіх відпустили, але
мені здається, що храми, тобто місця, куди люди приходять, щоб помолитися, не мають бути такими, де перевіряють документи, затримують людей, щось вимагають. Це порушення прав віруючих. І коли ми питали, на якій підставі проводиться перевірка документів, у нас же в Києві ані військового стану немає, ані паспортного контролю, щоб зобов'язані були усі люди ходити з паспортами. От. І питання було, чому саме мусили. Вони прийшли перевіряти у п'ятницю під час джума-намазу. Це такий особливий день для мусульман, коли всі мусульмани мають йти до мечеті та молитися. Нам не надали ніяких документів, не надали ніяких підтверджень, на якій підставі вони вчиняють перевірку документів. І лише посилалися на те, що вони поза межами мечеті це роблять. І показали, що вони, от як Державна міграційна служба, мають право перевіряти документи. Дуже дякуємо вам. Саїд Смагілов, муфті Духовного управління мусульман України, був з нами на зв'язку. І поговоримо щодо маршу. Ось 3 травня відбудеться мирна хода на Крим. В ЕТРі АТР-лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв заявив, що ця акція не тільки кримських татар, а усіх патріотів України. Давайте його послухаємо. По-перше, це не тільки акція кримських татар. Цей марш стосується усієї патріотичної України. Якщо у питанні батьківщини ми думатимемо лише про особисту безпеку, то там завжди буде окупація. Тому є ризики, і на них варто звертати увагу. Але якщо ми нічого не робитимемо, то тиск в Криму буде лише посилюватись. Тому, якщо ти вважаєш себе людиною, і якщо в тебе є честь і гідність, ти повинен щось робити задля батьківщини. В ЕТРі АТР ми поцікавилися у народних обранців, як вони дивляться на таку ініціативу та чи візьмуть участь у акції. Давайте послухаємо разом. Особисто я цілком підтримую. У нас на фракції ми поки не розглядали це питання, оскільки, ну, власне, звернення з'явилося недавно. Але, зважаючи на те, що членом нашої фракції є Рустем Умєров, який фактично дуже активно працює в кримсько-татарському русі, от є фактично представником кримсько-татарського руху в фракції «Голос». Я думаю, що найближчим часом ми висловимо позицію фракції. І так, я повністю синхронізуюся і підтримую пана Джемілєва в тому, що потрібно постійно діяти, доводячи свою любов до країни. Абсолютно підтримую, на марш піду. Раніше про нього не чув, але я дуже, як це, із великою любов'ю і ставлюся до кримсько-татарського народу і до Криму, який ми повернемо, бо Крим – це Україна. І, власне, ті речі, які відбуваються на території анексованого Криму, вони мають завершитися. І ми маємо всі боротися за те, щоб повернути Крим назад, щоб кримські татари знову відчували себе вільними. Пан Антон, як ви ставитеся до такої ініціативи? Я вважаю эту инициативу, и это, несомненно, хорошая инициатива, только есть одно «но». То есть с эмоциональной точки зрения я так же самое считаю, что это все правильно, это да, надо бороться. А с другой точки зрения, с более прагматичной, единственное, за что я переживаю, чтобы это не вылезло в силовое противостояние. Чтобы не получилось, а вы будете принимать участь в этой ходе? Мы побачимо вас на тимчасовом кордоне між материковой частиной та Криму. Если не ошибаюсь, это 2 мая. 3 травня. Да? 3 мая. Надо посмотреть, что, я же так понимаю, по графику они выбрали этот день, не пленарный день Верховной Рады, потому что вы же знаете, как мы сейчас привязаны. Я надеюсь, что если это день там или работы на округе, или
непосредственно там работы с избирателями, то, конечно же, это стоит того, чтобы показать свою позицию по поводу Кримського полуострова. А ви можете залишити хоча б один день і прийти 3 травня разом з кримськими татарами, підтримати їх? Ми бачимо, що Крим анексований, більшість з нас, кримські татар, не можуть повернутися до Криму. Звісно. Ми вас побачимо. Да. Антон Бальков, народний депутат позафракційний, був з нами в ефірі. Далі ефір продовжить Заман кримськотатарською. Шевкет Наматулаєв підведе підсумки дня. А ми з вами зустрінемося після новин. Будьте з нами.